Всім привіт, друзі, з вами я, Хевік. І сьогодні у нас нове відео на моєму каналі. Думаю, по назві цього відео ви здогадалися, що сьогодні ви тратите 10 донатів на сервері Буковина Ролплей. Не забувайте завантажувати гру по посиланні під цим відео, там будуть два туторіали, як завантажити гру як на ПК, так і на телефон, тому дивіться. Окей, прописуємо команду slash donate, я вам зараз покажу, що в мене є на рахунку 10 донатів. І як ви бачите, пише 10 коінців, тобто 10 донатів. Звісно, я їх не донатив, тому що на сервері ще недоступний донат. Але дякуючи керівництву, вони мені дали змогу записати таке відео, тобто видали мені 10 донатів. Обов'язково хаваємо перед початком їжу безкоштовно, тому що до другого левелу дають безкоштовну їжу. Це халява, можна відхилити ХП, так само ситість. Все, погнали втрачати 10 гривень донату. Звісно, за такою кількістю донату сильно не розгуляєшся. Звісно, що будемо робити, це все конвертувати валюту. Тому що інше нам просто-напросто не потрібне. Конвертувавши валюту, у нас виходить 12500 вірт. Ну і враховуючи нашу початкову валюту, тобто 200 вірт, нас разом 12700 вірт. І звісно, для якогось пересування нам потрібен якийсь транспорт. Тому купую я велосипеда та їду зараз купувати собі одяг. І ще, друзі, поки є можливість, я скажу, що вписуйте мені нікнейм при реєстрації Хемік Долар. Це дасть робити мені контент ще кращим, а для вас цікавішим. Все, далі не відволікаю, продовжуємо далі. Ось я вже доїхав до магазину одежі, просто підходив до мітки та купуємо скін. Чесно кажучи, я дуже довго шукав нормальний скін по своєму бюджету. І все ж таки знайшов ось такий скінчик за 900 вірт, тому купуємо його, тому що він прикольний за свою суму. Далі, куди я поїду, це придбаю для себе телефон, тому що в штаті без телефону неможливо. Для вас, як завжди, пару секунд, для мене 3-4 хвилини. Чесно кажучи, я дуже довго шукав цей магазин, купуємо телефон та дивимося, який номер телефону нам випаде. І мені випав номер телефону, який має цифри 621163. Не такі вже прям платні, але все ж таки піде. Придбаю я ще телефонну книгу, тому що в майбутньому в грі вона ще й як пригодиться. Ще в мене залишається 8250 вірт. Зараз побачимо, куди їх ми ще зможемо потратити. Чесно кажучи, мені кажеться, що нам не вистачить вірт, але зараз поїдемо та подивимось. Друзі, обходив я весь автосалон та не замітив ні одної машини по нашому бюджету, тобто там менше 35 тисяч немає машини. Звісно, якщо ви мені не довіряєте, то заходьте самі на Буковину та самі перевіряйте. Так, і останнє, що можна зробити за ці вірти, це придбати для себе готель, тобто житло. І так, друзі, ось я вже заїжджаю в вуличку і вам не нагадується місцевість часом. Так, обираємо список номера, тобто вільний всього лише другий і всі інші, а перший і нульовий зайнятий. Натискаю кнопочку орендувати та щоденна квартплата є всього 500 вір. І так як мене бюджет дозволяє, поповняємо ще квартплату на 4 дні. І так, друзі, потрібно давати підсумки, тому що 5000 вірт ми більше ніколи не зможемо потратити з толком. І що в мене вийшло придбати за 10 гривень донату, це всього лише номер телефону, телефонну книгу, скін та житло на 5 днів. І ще в мене залишається 5750 вірт на подальше розвиття. Тому якось так, друзі, не забувайте ставити вподобайку під це відео, писати кльовий коментар, підписуватись на канал та ставити дзвіночок на цей канал також. І ще в описі не забувайте підписуватись на мій телеграм канал, там будуть розіграші і не тільки. І все, друзі, дякую кожному за перегляд цього відео. Я сьогодні показав для вас, як можна потратити 10 гривень донату на сервері Буковина Ролплей. Не забувайте завантажувати гру по посиланні під цим відео та при реєстрації вводити мій нікнейм Хемік Долар. На цьому все, друзі, всім дякую за перегляд і всім пока.